Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 червня. Сьогодні у випуску. Як врятувати Косівщинське водосховище і захистити Суми від екологічної катастрофи, вирішували на обласній нараді. Цінності демократії. Поспілкуватися зі студентами та активістами Сумщини приїхав американський громадський діяч. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Журналісти України відзначають професійне свято. Врятувати від багаторічного забруднення Косівщинське водосховище і захистити від екологічної катастрофи місто Суми. Під головуванням керівника Сумщини Миколи Клочка відбулася розширена нарада. Що почули посадовці про стан водойм і що ухвалили – про це в ексклюзивному спецрепортажі телеканалу АТВ. Розширеної наради за участі очільника області і фахівців у природоохоронній сфері добилась ініціативна група з числа жителів села Косівщина. Люди всерйоз занепокоєні екологічним станом Косівщинського моря. І на засідання прийшли із документальними підтвердженнями, що найбільше в Сумській області водосховище вже давно є осередком потенційної санітарно-епідеміологічної і екологічної загрози. Вчора в Косівщинському озері купались чиїсь діти. А сьогодні я від санстанції отримав свіжі, буквально гарячі дані з результатами дослідження, де написано, що вміст воді кишкових паличок роду ешеріхій, як індикатор показника свіжого фекального забруднення, склав до 7,5 тисяч при нормі в тисячу. Відповідний вміст ладкопозитивних кишкових паличок склав у визначених створах 21-24 і більше 110 тисяч при рекомендуваній величині до 5. Проблема вся в тому, що по периметру Косівщинської водойми знаходиться декілька джерел забруднення. Олексій Ячмак, покласти, ще не зробили таке, як і визначили 6, які сьогодні попадають в Косівщинське озеро, які бачать його просто перетворюють на екологічну катастрофу. Ми нічого не можемо, нічого не знаємо. І сьогодні, консультуючись з нами, Косівщинське водосховище було створене для технологічних потреб Сумського хімкомбінату ще в 70-х роках 20-го століття. Микола Клочко хоче знати фахову думку спеціалістів щодо стану водойми. Це одне з найбільших водосховищ, площа його 240 гектарів. Об'єм води близько 4,1 мільйонів кубічних метрів. Питання щодо визначення пріоритетів шляхів збереження та покращення стану Косівщинського водосховища річки Сумка, в тому числі вирішення проблем забруднення водойм стічними водами. За останні 10 років Косівщинське водосховище утричі зміліло. Вкрай негативний вплив на нього спричиняє господарська діяльність і масова житлова забудова на його берегах. Стоки, які течуть із саду, да? Це річка, вибачте, фекальна товщиною, десь, мабуть, метрів 8-10. Є Сумська виправна колонія, стоки якої теж попадають до цієї річки. Є Сумський противотуберкульозний диспансер. Я сам ходив в відбірник, де мають ці води збиратися. Він зруйнований повністю, а під ним тече тоненька річка, яка все це підбирає і тече в Косівщинське озеро. Для мене головний тест. Я запропонував з тієї труби, яка тече, комусь випити стакан води. Знаєте, всі відмовилися. Екологи подають ще більш тривожні дані. Якщо ХПК-30 – це органічне забруднення, то фактично ми наміряли 130. Азот амонійний при нормі 3 ми наміряли 8 і там близько до 9. Стосовно протитуберкульозного диспансеру, ми отримали згоду Державної регуляторної служби в п'ятницю. Вчора ми розпочали там проводити перевірку. Відповідно до закону України про питну воду і питне водопостачання, у населених пунктах, де більше 2 тисяч населення, є обов'язковим впровадження централізованого водовідведення. У цьому питанні влада Сумського району, сіл Косівщини і сад мають діяти у співпраці з владою обласного центру, аби приєднатись до мереж міста. Суми погоджуються на це за умови співфінансування робіт. За останні зустрічі, на якій я був присутній особисто, була видана технічна умова щодо будівництва стічного колектору на суму 21 мільйон гривень і протяжністю 3 кілометри. Заміну труби від 200 мм до 400 мм. Але крім того, що це величезні гроші, вони непідйомні не тільки для районного, для сільського, навіть для обласного бюджету, що і нема юридичних підстав, відповідно до бюджетного кодексу України, ні сільській раді, ні районної державної адміністрації вкладати гроші в інфраструктуру міста Суми. На сьогоднішній момент це дійсно загроза для міста Суми. Я тут повністю согласен. Є проблема відносно підключення частини КНС по поселку Сад до локальним системам міста Суми.
Там есть проблемы как и финансового характера, но в то же время активное строительство инфраструктуры и жилого массива, и жилых массивов города Сумы в ближайшее время могут нас привести еще к одной проблеме. То есть это очистные сооружения самого водоканала, которые сегодня находятся в критическом состоянии. То есть они не смогут параллельно принимать, перерабатывать не только городские истоки, но и истоки Сумского района. В обласному управлінні водного господарства проблема забруднення Косівщинського водосховища відома не один рік. Однак вихід із ситуації бачить лише один. Я виходжу з пропозицією, щоб науковці обґрунтували ці питання і внести дані водохранилища, внести до програми «Дніпро-21». На сьогоднішній день ні місто Суми не включили, ні річку Сумку, ні включене водохранилище. Аби врятувати водосховище, річки Сумку та Псел і захистити не тільки Косівщину, а й місто Суми від екологічної катастрофи, маємо напрацювати комплексне рішення. Така спільна думка учасників розширеної наради. Давайте зробимо конкретну робочу групу там з 10-12 не більше людей, представників всіх, і екологічна інспекція, і Олексій Петрович, від ваш представник, ви або хто там, ну там визначите, всі, хто дотичний до цього, але вона має почати працювати там не через не за місяць, а з понеділка до дня Конституції, до 28-го, вона має завершити свою роботу. І ми, виходячи з цього, вже будемо шукати і джерела фінансування тих заходів, які запропонується робоча група. Представники ініціативної групи із найактивніших жителів Косівщини говорять, не можна допустити, аби ситуація на водосховищі стала некерованою. І пропонують владі на цьому етапі встановити хоча б таблички, що купатись у водоймі небезпечно. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Громадський діяч та організатор молитовних сніданків у Конгресі Сполучених Штатів Америки доктор Джордж Роллер відвідав з просвітницькою місією Сумську область. На прикладі своєї країни заокеанський гість ділився секретами ефективного державного управління, а також говорив про основні цінності американської демократії. Сполучені Штати Америки навряд чи змогли б стати світовим лідером, якби не вибудували демократію, що базується на основних людських цінностях, впевнений доктор юридичних наук Джордж Роллер. Чи вірно сприймають західні цінності в країнах пострадянського простору – основна тема бесіди зі студентами та громадськими активістами в рамках візиту до України. Не варто плутати тимчасові модні тенденції із фундаментальними цінностями західного світу. В першу чергу, я хотів би сказати про традиційні християнські, родинні цінності. Ті, які сприяли розвиткові суспільства протягом багатьох тисяч років. За словами громадського діяча з-за океану, його країні вдалося створити рівні умови для всіх та забезпечити високі соціальні стандарти, в першу чергу завдяки відповідальності громадян на всіх рівнях. І це зумовлено їх відданістю фундаментальним принципам. У сучасному світі відбувається боротьба цінностей. Тому виважено поставтеся до питання, як ви їх розумієте. Для себе приймайте лише те, що спонукатиме до розвитку вашу країну. В ході свого візиту до України Джордж Роллер взяв участь у 6-му національному молитовному сніданку у Києві. Захід об'єднав за одним столом громадських та релігійних лідерів. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. Дружня зустріч та подарунки. Міський голова Сум зустрівся із дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, які цьогоріч закінчили школу. На згадку від очільника міста випускники отримали сучасні гаджети. Випускники складають ЗНО і обирають навчальний заклад, де продовжать здобувати освіту. У цей час діти потребують підтримки батьків, проте отримати її можуть не всі. Тож із дітьми-сиротами і позбавленими батьківського піклування зустрівся міський голова, аби привітати із закінченням навчання та поспілкуватися про плани випускників на майбутнє. Діти розповідають, як закінчили школу, а мер ділиться власним досвідом. Закінчив школу, з мене була одна четвірка, тоді була система п'ятибальна, була одна четвірка з російської мови, у мене була срібна медаль. От. А військове училище закінчив з червоним дипломом. Буде багато можливостей все ж таки знайти своє місце в суспільстві і не бійтеся робити кроки вперед.
Дехто із випускників вже визначився із професією, яку бажає опанувати. Інші поки на роздоріжжі. І за підтримку у такий період дякують своїм опікунам. Я дуже рада, що є такі люди, які готові взяти на себе всю відповідальність по вихованню дитини. Пусть це тяжкий труд, і да, він не виден сьогодні, але я думаю, він буде виден позже. Випускники жваво обговорюють, як готувалися до іспитів та як пройшло зовнішнє незалежне оцінювання. А на згадку про знайомство із очільником міста дітям дарують зарядні пристрої для смартфонів. Я думаю, це дуже вам допоможе, тому що я знаю, що молоді люди зараз не можуть просто без гаджетів. І коли шукаєш, то де треба підзарядитися, носити з собою зарядку. А це такий класний пристрій. Спасибо усім, хто причасний до наших діток, що допомагав їм у цій дорозі, у майбутньому, ну і щоб їм була світла дорога. Крім цього, Олександр Лисенко обіцяє підтримку дітям та їх опікунам і зазначає, двері його кабінету для них завжди відчинені. Тоня Борзеленко, Сергій Матенко, АТВ. Шостого червня репортери і кореспонденти України відзначають своє професійне свято. На Сумщині діє 50 засобів масової інформації, де працюють сотні майстрів слова. Напередодні свята зустріч журналістів трьох поколінь організувала Сумська міськрада. Гості прийшли і до редакції АТВ. Неможливо уявити сучасне суспільство без інформації та журналістів, які її подають. Що так приваблює у цій професії, сьогодні з'ясовували представники трьох поколінь майстрів пера. Директор департаменту комунікації та інформаційної політики міської ради Антоніна Кохан в журналістиці з 1989 року. Впевнена, випадкові люди в професію не приходять. Що має журналіст в душі – це високу ступінь моралі, як би це старомодно, можливо, не звучало сьогодні, але високу ступінь моралі, професійність і, звичайно, такий творчий неспокій. Якщо це все притаманно, якщо ми це зберігаємо впродовж років, то ми є журналістами, то ми відбулися. Голова спілки письменників Сумщини власкору урядового кур'єра Олександр Вертіль, як ніхто знає, що ця робота не з легких. Перше побачив своє прізвище надрукованим у січні 1972 року в Білопільській районній газеті «Радянська правда». І магія друкованого прізвища на мене настільки подіяла, що я дав слово. Я спочатку хотів стати агрономом, потім археологом на «А», а потім став журналістом. І головне, що не шкодую. З'ясувалося, що міський голова теж мріяв про журналістику. Каже, ця професія має певні переваги. Мені вдавалося, що журналісти можуть казати все. І мені це подобалося. Я таку мав думку, і вона, до речі, не зміниться, що журналісти є професіоналами в усіх сферах. Тому що, коли вони коментують сьогодні погоду, завтра будівництво, післязавтра якісь інші події громадські, дивлюся, оце спеціалісти. І мені хотілося тоді бути таким спеціалістом. Сьогодні, зізнається мер, не уявляє свого життя без журналістів. Лише за рік провели 85 медійних заходів, створили більше 6 тисяч інформаційних приводів, за що й отримали відзнаку «Мерія дружня до медіа». По-дружньому й дякували засобам масової інформації за співпрацю, подарунками та почесними грамотами. Сам святковий день був щирим на привітання. Голова обласної ради Володимир Токар вручив відзнаку за заслуги перед Сумщиною генеральному продюсеру АТВ Олександру Данильченку. Та цінний подарунок головному редактору Анастасії Криштоп та подякував колективу за об'єктивне та оперативне висвітлення подій. Хочу поблагодарити вас за те, що ви завжди показуєте правду і нічого, крім правди. Да. І професіональність на вищому рівні, тому спасибо вам большое, з днем журналіста. Я хотів, щоб у вас завжди була улыбка на лице. Сьогодні квіти, подарунки і грамоти отримали чимало представників АТВ. Грамоту обласної ради вручили Дмитру Сіманенку. Директора телеканалу АТВ Сергія Кличка та заслуженого журналіста України Тетяну Полозову відзначили грамотою голови Сумської райдержадміністрації. Антоніну Борзеленко подякує голови Сумської облдержадміністрації. Адже на питання, що таке журналістика, вони завжди відповідають – стиль життя, точніше, невиліковний діагноз. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Робота четвертої влади цікава, але насамперед відповідальна. Чи довіряють медійникам сумчани? Дивіться далі. Довіряю, дуже довіряю. І шаную їх всіх.
І у них дуже тяжка праця у журналістів і опасна. Знаєте, в сучасному світі довіряти ЗМІ можна не повністю, тому що деякі компанії виникають недовіру. Ви розумієте чому? Тому що зараз іде не тільки війна на нашому сході, а йде інформаційна війна. І, на жаль, наші пасуть задніх. Тому я бажаю вам, ваше професійне свято, бути впевненим в собі, досягати своїх висот і завжди казати правду, якою б гіркою вона не була. Довіряємо і вважаємо, що журналісти повинні бути в ногу з подіями і говорити людям правду. Ну, звісно, довіряю. Професіоналізм. От. Відкрито, значить, ну, дачу інформації відкриту. Ну і поздравляю все-таки вас. Більш об'єктивної думки нам, мабуть, би хотіли побажати. І щоб якби не виражали свої думки журналісти, а просто давали факти. Якщо чесно, то обычно я, ну, к современным новостям всяким там к журналістиці я отношусь, ну, как бы немного с доверием, но все равно немного скептически. Утки, утки, утки постоянные. Для того, щоб поговорити про те саме, правди нема, її ніде нема. Якщо так взяти взагалі, довіряємо, чесно довіряємо. І багато є різних, там, можна сказати, якихось там недоліків, і все, а взагалі довіряємо журналістам в основній масі. Ну, довіряємо, але провіряємо. Ні, ну, знаєте, ми і радіо слухаємо, і телебачення, і інтернет дивимося. І робимо висновки. От, забагато реклами, звісно, але є і патріотичні такі, хороші, професійні журналісти. Це дуже добре. Бажаємо вам здоров'я, успіху. З праздником. І з праздником, прежде всього. Дуже за вас довольні, що ви молоді такі журналісти. Успіху вам, удачі. Побільше знімали програм цікавих дуже. І я люблю, і я б хотіла теж стати журналістом. ТВ – це круто. І довіряємо, і з таким прекрасним святом вас вітаємо. Достойна професія, і достойні люди працюють в цій професії. Зі святом вас! А на цю годину у мене все. Наші новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. І до зустрічі на АТВ!